Врятували життя. З обласної дитячої лікарні виписали 16-річну Лізу, яку медики дістали майже з того світу. Вона потрапила в аварію ще півроку тому в Кривому Розі. Увесь цей час лікарі боролися за її життя. Як почувається дівчинка, дізнавалися наші журналісти. Ще півроку тому ця усміхнена дівчинка була за крок до смерті. Взимку 16-річна криворожанка Ліза потрапила в ДТП. Вона вилетіла в лобове скло через сильний удар машини у стовп та отримала травми, майже несумісні з життям. Дівчину доправили до обласної дитячої лікарні. Тяжелі повреження головного мозку, перелом своду і основання черепа, також ушиб грудної клітки, тупа травма живота і переломи обох бедренных костей обеих нижних конечностей. А вероятность того, что девочка не выживет, составляла около 40%. Два тижні у комі, майже місяць на апараті штучного дихання та десятка операцій. Ліза навіть не могла самостійно пересуватися. Та тепер найстрашніше позаду, говорять лікарі. Спочатку ми поставили її для сохранності її общого стану в житті. Апарати внятчугової фіксації, наружні апарати. Після цього ми її наблюдали. Коли по показанням можна було, ми взяли операційну, наложили на ліве бідро пластину. Праве бідро теж потім зняли апарат і потім була тяжела реабілітація. Та реабілітація ще не закінчилася. Через чисельні травми в Лізи з'явилися рубці на тілі та обличчі. Тож лікарі боролися не лише за життя, а й за красу дівчини. Ми вводили спеціальні препарати, які сприяють зменшенню рубцевої тканини та її пом'якшенню. І також ми зробили серію спеціальних операцій, які направлені на подовження рубців, на усунення деформацій, які викликаються цими рубцями. Сама ж Ліза за місяці боротьби за життя подорослішала. І головна її мрія зараз – теж допомагати людям. Пройшла дуже велика переоцінка цінностей. Я почала більше радуватися кожному дню. Я тепер знаходжу щастя в кожному моменті. Після всього цього дуже хочеться допомагати людям. Всі ці дні, окрім лікарів, поруч із Лізою була її мати. Виписка доньки для неї – справжнє свято. Ми повертаємось додому, звичайно, з почуттям радості, чогось такого неймовірного. Виключає все погане і важко згадувати те, що було. Ну, ми впорались. Попереду ще місяці відновлення, та Ліза каже, це її не лякає. Головне, що вижила, а значить, все життя попереду. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.